Є випадок неудачі, але громадянин даний живе в місті Миколаєві, просто в нього в Константинові там чи будинок чи прописаний там, в общем. Я не знаю, навіть куди більше його віднести, до Нової Одеси чи до міста Миколаєва, розумієте? Наша районна медицина, в нього не брала аналізи і не передавала в лабораторний центр. Він здавав в обласній лікарні лабораторний центр аналізи і вже на область виходили самі аналізи. Перевірили все, всіх і повністю, там ніколи він не з ким в Константинівці не контактував, ні з сусідами, ні з ким.